ще ми не бачили, що там з саджею робиться. А сажа – це теж темні важкі металі, що хоч. І ви не думаєте, що сажа кудись зівається, вона так же само збивається все в пічку, і воно легше йде. Оце, що ви тут бачите, оці в банках, то це і все. Считайте, що це ви бачите чисту воду. Того, що там буває таке, як вогана і стелі від куби, то там, ну я не знаю, як це об'яснити. Це, я кажу, це вже воно пройшло. Ми викликали комісію, ну що комісія приїхала, воно пройшло вже деякий час, там, може тиждень, може два, поки ця комісія приїхала. Ось воно вже вроді би там встановилося, вони приїхали, подивилися, ну що, вроді нормально все. Там штраф виписали якийсь маленький і на цьому все. Я дуже радий, що на кінець-то, ми коли піднімали вічер, приїхали з товаришами першотравець, зайшли до голови їхнього, повісили там плакати, запрошували жителів першотравецька, щоб приїхали до нас на вічер. Ну ви знаєте, що ніхто не приїхав. Так вийшло, що щось ніхто не приїхав. Абсолютно. І я їм сказав, настане такий час, що це ми вас шукали, а настане час, коли будете шукати нас. І тоді общими зусиллями можемо ми щось і звинемо. На сьогоднішній день ми звернулися до екологічної інспекції. Ми одному написали лист, ми звернулися до районної державної адміністрації з листом, що ця проблема виникла в першотравенську. В першу чергу. Чому? Тому що, ви знаєте, я хочу сказати слідуюче, першотравенські Баранівка, вони споріднені руками. І ми сьогодні маємо не тільки історію, ми сьогодні маємо одне русло річки. І оця притока, яка сьогодні є в Случ, вона дуже важлива, тому що багатокілометрова зона, яка проходить Комара, так же само багатокілометрова зона Случі, вона спримикаючись. І воно сьогодні екологічно об'єднує нас, але ситуація страшна. Ви розумієте, в чому стане страшно? Що вчора приїжджала у нас комісія з обласної екології, ми вчора робили лабораторні дослідження і були всі шоковані. Це вже не сьогодні, навіть не питання екологічної боїсть там те, що зробили. Це сьогодні екологічна катастрофа. Ви розумієте, екологічна катастрофа, сьогодні цей клей, і оце, що ви кажете, що це в банках це вже є осадок, який сьогодні, річка сьогодні в першотравенську вже просто, вибачте за грубе слово, вона вже настільки воняє, що ми вже скоро не знаємо, що ми будемо робити. Але це ще нема літа, ще немає температурного режиму. Представте, що буде робитися літом, коли буде температурний режим. І я вам з усією відповідальністю хочу сказати, що першотравенська громада не збирається мовчати. Ми не збираємося відмовчуватись. Тому що сьогодні ми будемо робити крок за кроком для того, щоб все-таки оте панство, яке сьогодні приходить, щоб їм все-таки не тільки кошти, не тільки доходи, а так як вони сьогодні прийшли, і сьогодні працюючи на нашій землі, працюючи з нашими людьми, щоб вони відповідали за цю екологію і цінили цих людей, щоб ці люди вже через пару років не загнулися, не пішли на інвалідність, а щоб вони могли далі працювати з ними. А тепер саме головне, в мене стоїть питання, де наша держава? Де та держава, яка сьогодні надала дозвіл? Чому сьогодні новостворене підприємство, яке прийшло згарнене своїми амбіціями, згарнене тим, що сьогодні віддаємо робочі місця, ми будемо розвивати цю інфраструктуру Полонщини, Хмельниччини? Де сьогодні, на якому вони, на якій підставі був даний дозвіл введення в експлуатацію підприємства? Де? Хто за це має відповідати? Відписуватися? Це ці відписки, які сьогодні приїхали екологія, приїхала санстанція. Та ми скільки ми можемо сьогодні робити у цих відписок? Ви розумієте? Сьогодні відписуються для того, щоб поставити галочку, щоб ми відрепортували, ми щось зробили. Та ні, це треба щось приймати. Треба, ми хочемо йти в Європу, ми сьогодні всі говоримо, що нас... А хто нас буде чекати в Європі з таким... Да, я дякую, я закінчу. Хто нас буде чекати в такій Європі з таким відношенням? Розумієте? І сьогодні не можна більше терпіти такої нахабності від тих буржуїв, вибачте за це слово, яке сьогодні не зважає простий народ, який не зважає всю громаду
селищ, міст. Тому що це сьогодні не стоїть питання маленького першокланівська чотири баранівки, це сьогодні стоїть питання Новоград-Волинської великої громади, це сьогодні стоїть питання і подальше річка з нас подає далі, і воно ж далі понесе. Вчора задалося питання, а де зупинити цю біду? От вчора сталося питання, де зупинити цю біду? Це не питання, що воно зупиниться в першокланівську і все. Даже якщо сьогодні, от завтра, припинити сили, воно не зупиниться, це питання. Питання катастрофічне, а як його почистити і куди його все діти? Теж стоїть питання. І хто за це має відповідати? Тому я дуже перепрошую, що я тут може затримав час. Але сьогодні ми маємо всі разом вирішити і прийняти резолюцію подальших кроків кожному населеному пункту і всієї громади, яка об'єднається в цьому біля нас. Проблема не тільки Мирополі, Баранець, Новокраді, це загальнодержавна проблема. У нас проблема з фабрикою в два рази важче, ніж будь-де. Тому що фабрика, колись була партнеропільська паперова фабрика, зараз після подій на Майдані, фабрика не зрозуміла, чия вона. Власники фабрики, в даний час не є її власниками. Там зараз працюють зовсім інші люди. І я не хочу сказати, що вони погані, там хороші. Вони переймаються проблемами. Роблять все можливе, що можна зробити, щоб дійсно ця фабрика працювала, давала людям зарплату і відповідно працювали очисні споруди. Так сталося, що вийшов з ладу двигун, який подає повітря на ГРТ. На протязі 20 днів вони цю проблему ліквідували. Завдяки нашим активним депутатам, завдяки громадськості були направлені письма, і вони ліквідували цю проблему. Но очисні споруди користуються не тільки фабрика, користуються і селища. І так стається, що фабрика знаходиться в стадії банкрутства і буде ліквідаційна комісія вирішити її питання надалі. Як воно далі складеться, ніхто не знає. І я хочу сказати, завдяки фабрики очисні споруди поки ще діють. Як діють? Ну, діють. І я думаю, що завдяки цим громадським обговоренням буде якесь прийнято спільне рішення і здвинеться в позитивну сторону вирішення цієї проблеми. Щодо річки, ну ви знаєте, дивно, от біля вас сидить ваш колега ліворуч, знову Радовинська, здається, ви сказали, що нам всі разом треба придумати, як це вирішити. Вибачте, я трошки не так думаю, не нам разом. Ми піднімаємо, ми робимо, ми прості люди, ми не можемо визначити це. Це мають визначити люди, які, вибачте, віками сидять в владних кріслах, а проблема не вирішується. Ми, знаєте, ми маємо багато різних гарних людей, які вже гарно говорять перед виборами. По країні зараз їздять теж багато, різні конференції організовують. Ну, вони не вирішують нічого. А хочеться, щоб з цього залу я особисто пішов з такою думкою, що дійсно проблема нашої Случі, бо вона є дійсно рідна. І давайте переконайте нас, будь ласка, депутати, тим більше ви політичні сили назвали досить потужні. Переконайте, робіть, спасайте. Ми що можемо, то робимо на виборах, не знаю, там ще десь. Я ще раз суть скажу самого головного. Що правильно сказали тут в залі люди, що якщо ставити питання жити чи не жити, да, то лучше жити. Я вам ще скажу, що в нас теж сталася біда мого товариша на Олемщині, він борець з бурсіновою мафією. Йому, наприклад, будинок спалили. Так що всі, мабуть, знаєте, він депутат зараз обласної ради, Олександр Миколайчук. Так що важко нам, простим людям. Давайте. Тому що ми вас захищаємо не тільки на виборах, а ви давайте нас захищати ці 5 років, коли ми нас всіх повибирали. Дійсно, на території нашої об'єднаної громади працює дане підприємство. Ну, я хочу вам сказати одне. Ось вже за
цих 10 років це вже четвертий хазяїн на даному підприємстві. Хазяїн приходить, довів до банкрутства, змінився. Прийшов слідуючий. І до очисних споруд їм проблеми дуже великі. Вони кучу починають знаходити причин, чого, чому, дайте стати на ноги, дайте вийти, дайте зарплату видати. А коли стосується питання дійсно очисних споруд, хоча це власність є Понінківської фабрики, це не комунальна власність нашого селища. Так, були у нас і віче, були і виконкоми, і сесії, на яких розглядалися питання, також як і ви звернення писали. Але дійсно я Миколу пана Демидюка підтримую в тому сенсі, що нічого поки не збивається. Ми створилися ось ці 4 місяці, як працюємо об'єднаною громадою. Питання стоїть зараз дуже гостро стосовно даних очисних споруд. Виготовлена технічна документація на наші стоки, ті, які йдуть від селища. Хоча технологія складається з того, що наші стоки, які попадають в очисні споруди для підприємства, вони є складовою частиною, хімічною складовою частиною для вироблення паперу. Тобто раніше, коли працював комбінат ще в радянські часи, стоки, які йшли з селища, вони проходили хімічні очистки на комбінаті, були складовою частиною і тоді вже відправлялися на очисні споруди. Зараз ця процедура не розбереться. То я мені показувати не треба, бо я його бачу кожен день. Так, дійсно, це проблема і дуже велика проблема. Я дуже радий, що сьогодні підняли це питання, і я сюди їхав дійсно з тим, щоб підтримати вас і разом спільними зусиллями здвинути це діло, як кажуть, з мертвої точки. Тому що діти, внуки, нам треба якось рішати це питання спільно, разом. І я вас дуже-дуже підтримую в цій ініціативі. Будемо допомагати, як зможемо у вирішенні даного питання. Дозволи на скеки, де вказані гранічно допустима концентрація цих хімічних речовин і мікробіологічне забруднення, яке дозволяється ще в скелях. Такою інформацією ми не володіємо і, наскільки я розумію, оскільки не працюють очисні, майбутнє таких дозволів у них і немає. Що хочу сказати по Баранівському районі? Значить, у нас в Баранівському районі налічується 15 річок загальною довжиною 948 км. По району у них це 153 км, із них 63 притоки. На даний час фактично водозабір із поверхневих водойм у нас проводить два підприємства. Це Першотравенський завод електротехнічного фарфору і ДП «Баранівське лісомисливське господарство». Ці підприємства не використовують для господарського питного постачання воду, а тільки для технологічних потреб. Хочу зауважити, що в Баранівському районі функціонує 4 комунальних підприємства, один відомче підприємство по водопостачанню на увазі і сільський водогін, але жодне з них не використовує воду з поверхневих водойм. Ми п'ємо тільки артезіанську воду. Звичайно, ситуацію ця покращує в нашому районі, хоча господарське інше водозабезпечення питання це не вирішує. Значить, лабораторний контроль за санітарно-хімічним та мікробіологічним станом водою проводиться лабораторіями Баранівського відділення Новоград-Волинського відділу ДУ Житомирський обласний лабораторний центр. Відомчих лабораторій, які контролювали забруднення водою, у районі немає. Дослідження проб річкової води проводиться на органолептичні та санітарно-хімічні показники. Я наведу їх перелік, він не такий великий, в зв'язку з можливостями лабораторіями і вимогами до районних лабораторій. Це запах, мутність, колір, прозорість, завислі речовини, pH, окисленість, жмутність, жорсткість, сухий залишок, зважені речовини, КСК, хлориди, азот нітритів, кальцій, магній, залізо, аміака і азот нітратів.
на мікробіологічні показники, вода дослід – це показники санітарно-гігієнічного дослідження води. Є ще мікробіологічна лабораторія, яка досліджує на індекс лактозопозитивних кишкових палочок, мікробне число та патогенна мікрофлора. Ви не читаєте нам лекцію, як студентам, я хочу вам довести до відома, що ми можемо зробити. Розумієте, на даний момент постало питання про токсичні речовини. Людмила Саніна, я наступлю. Дивіться, навіть потрібно... Дорогі друзі, я прошу не кричати. Скажіть, будь ласка, Новоград-Волинський був захід. Я знаю, що після цього водолази були, робили забори. Навіть по тим параметрам, по тим показникам, що ви робили, є перевищення, нема перевищення, який стан води. Дійсно, давайте дуже коротко, бо у нас є інженери, технологи, хіміки, безумовно. Значить, дивіться, у 2015 році з водних об'єктів в місцях водокористування населення було досліджено 25 проб на санітарно-хімічні показники. Це починаючи від впаду від межі Хмельницької області з Житомирської області, річка Хомора, і по входу аж до міста Новоград-Волинськ. 25 проб було, це тільки по Баранівському районі. Далі ще місто Новоград-Волинськ відбирало свої. Відбиралися по ходу всієї річки Хомори, річки Случ, в місцях впаду приток, в місцях перед очисними, після очисних, у селищах, у селах. Значить, і згідно цих проб, значить, у нас в Баранівському районі було 16 відхилень за вмістом залізу і азотом аміака. До речі, відхилення по... Що, Людмила Олександровна, дякую. Ну, очевидно, що безумовно я вже... Віктор Романович, ви мужчина. Якщо ви хочете задати слово, встаньте, бо жінка стоїть. Задайте запитання, а то ви так щось там залупали. А тут ми зараз зібралися для чого? Голова не хоче працювати. Це ви про якого голову? Служба не може працювати. Ви мені не даєте слово сказати. Не може. Я думаю, розігнати всіх. Розігнали вже всіх. Нічого не робили. Віктор Романович, почули. Дякую. До речі, я хочу запитати, а в залі є представники прокуратури? Можна я пару слів? От я кажу, що у нас нема прокуратури. Ми їх, до речі, запрошували. Пару слів можна? Я да, дуже коротко. Що з 2014 року, ви знаєте, що діє куча законодавчих актів, які наклали мораторій на наші перевірки, які заборонили нам притягувати до адміністративної відповідальності, проводити планові і позапланові заходи. На сьогоднішній день не розроблено Кабінетом міністрів навіть погодження із скаргами фізичних і юридичних осіб. Ми самостійно не маємо права без дозволу Кабміну на місці вийти на підприємство. Ще діє мораторій Януковича на перевірки. Мало того, з лютого місяця цього року повноваження санепідслужби по гігієні праці, тобто перевірки промислових підприємств, уже передані на службу Держпраці, яка ще практично не функціонує. Наша сільська рада Марківська являється на території нашої сільської ради Хомора впадає в Случ. Ну, якщо ми люди такі, що ми не бачимо, то, можливо, нас це і не чіпає. Поїхавши вчора з екологічною інспекцією в район Малої Токарівки, на очі ти там нічого не бачиш, ну, взяли там ці хімічні, забори води на хімічні аналізи, якби не дуже тебе, поки ще ти не знаєш результату, не дуже тебе це переймає. Але хочу сказати одне, приїхавши на річку Хомора, можливо, я зараз скажу страшні слова, річка вмерла. Якщо це ще не видно на території від
моста, то переїхавши дамбу старого моста, ви побачите дійсно страшну картину. Там, де глибина, з представниками Першотравенська їздили, вони сказали, тут глибина, ну, можливо, там зо 2 метри. І можете представити отакий осадок, який ви оце бачите, ото доверху його не хватає. Тобто, оцей осадок просто заполонив річку. Просто заполонив річку. Да, дійсно, іде літо. Ми наших дітей не зможемо вберегти від того, щоб вони туди не пішли. Це не просто жах, це просто дійсно катастрофа. І срочно треба всі колокола бити, куди тільки можливо. Де Хмельницьку екологію, можливо, в них там кришується щось, не знаю, що сказати, але це треба зараз доходити до Києва будь-куди, і щоб цю проблему вирішити. І я ще хотів одне питання запитати у представника Понінківської об'єднаної громади. А власники, вони громадяни України? Да? Ну то значить, вони дуже сильно безпокояться за наших дітей. Їх, ви знаєте, ще певно років би 50 сказали би приговор, розстріляють. Тому що якби оцих людей ми зараз взяли, все, що ви зараз показують, це навіть не цвіточок. Я вам чесно кажу, побачивши все на свої очі, дійсно катастрофа. Дивіться, дорогі друзі, я спочатку сказав, ми не суд. Ми сьогодні не можемо гумно там когось звинувачувати, ми піднімаємо на саму поверхню проблематику. Але стосовно, ви уважні чи ні? Я ж маю більшу перевагу. Я вам хочу сказати за санітарно-педагогічну службу. Є таке поняття, соки підприємства має здавати згідно нормам ГДС. Гранично допустимі соки. Це не означає, що можна звивати нам на очисні споруди мох і болото. Я хочу сказати, що у нас також була проблема на очисних, бо у нас є бактерії, ще колись хіміш працював, тільки молокозавод дає трошки більшої кислотності середовища, і бактерії лаптами доверху. А вони коштують гроші, вони здійснюють біологічну оцінку. Значить, знаєте, що ми зробили? А якраз дослідження на Новоград-Волинський СЕС відповідають нормі. Я домовився в минулому році. Директор комунального підприємства є наш? Значить, до вашої співпраці у вас деякі були подвижки. Люди придумали, це я говорю про яку мову, за яку ви спробували мене сьогодні запитати. І в процесі співпраці, значить, з керівництвом цієї виборної організації, підприємства, у вас деяка... Ви не уважили, я вас запитав. Коли ви повезли, взяли відбір і завезли в Житомир, вони відрізнялися лабораторно дослідження, ті, що зробили в Новограді, в Житомирі? Значить, Новоград теж міг давати різні на протязі одного тижня різні показники. Я про це хочу вести. Коли Новоград дає добрі, вони через тиждень ми доказували. Коли ми беремо проби з ними, дають на порядок більші показники, ну, зверху, вони ще допустимо. Такі прецеденти були. Але коли ми на Житомир вже поїхали, провіряли не тільки ефонови, я маю на увазі масового підприємства, колися органік, ні, я маю на увазі. І ми провірили, і це було доказано, що наша біологічна очистка почала зразу. Будемо говорити, ну, не то, що там худо, де пропадати чисто технологічно таку бактеріальну масу. Що ви перебуваєте? Я докажу вже 2 хвилини, все, на цьому закінчу. Значить, вже після поїздки у Житомир-Житомирський, я маю на увазі водоканал, вони повністю зробили таке обстеження, пройшли повністю, будемо таку, як все обуч. Приїхавши назад, підприємство звернуться увагу, я маю на увазі вже з кінця літа, вони стоки по сьогоднішній день які скидають, не великі, правда, кількості, тому що не помінялася технологія. Значить, на сьогоднішній день нас тому і стали більш-менш, будемо такі говорити, нормальні показники. Що я свідчу, я маю на увазі останні показники, ну, показники лабораторії і інспекції. Ну до чого я веду? Поки не закриється, оцей ручайок, тому що в нас є і видолоча, я маю на увазі, і душенька. І ми не говоримо чисто про підприємства, які сьогодні тільки 2. І дай Бог, вони будуть працювати, співпрацювати з нами. І буде все нормально. Ми самі скидаємо, ви знаєте, що таке обширити, ви знаєте, що таке стирання порошки, які також йдуть, як можуть ці маленькі річки. І я вам чесно кажу, у нас навіть було таке, що скидав річку Случ, були набагато
відрізнялися в кучу сторону, чим верх по річчі під кілометром. Це говорить про сьогоднішній поїнка, напевно, першоправець, тут то, що й ми робимо. Ну, основна буде у мене така дилема, то, що в 80-х роках побудувалися, будемо говорити, такі наші очисні споруди, які підлягають якусь керівництву під нами, міська рада, яка може вплинути. Ви представте, що їх не було. І було всього-навсього 5 підприємств, і по цим річкам все впадало в случай. Ніхто їх не закрив, бо таких річок було б всього-навсього 5. Сьогодні у нас така річка, вона два рази менша, і викиди, які контролюються по сьогоднішній день. Проблема забруднення річок, вона вічно ця проблема, вона є. Але я хотів би сказати, що кожен з нас повинен робити те, що йому належить робити. Сьогодні, я тільки два слова скажу, що зроблено нашим управлінням. Сьогодні, на жаль, це вже не сьогодні зроблено, управління екології не має контрольних функцій. І я не знаю, наприклад, що сьогодні робиться там у Мирополі, чи робиться в Першотравенську. От по ситуації на сьогодні чи на вчора. Але я знаю проблеми. І ось нашому управлінню вдалося зробити за два роки останні те, що ніколи не робилося в цих краях. Я особисто побував на всіх каналізаційно-насосних станціях цих населених пунктів. Ось в Мирополі їх є дві. Одна військова, у військовому містечку знаходиться, одна знаходиться в центрі селища. Ми їх зробили новими, поміняли все обладнання. В першотравневому нашому, тут виступав новий селищний голова, є одна каналізаційна насосна станція. Ми також її зробили, вкрали більше мільйона, поставили нове обладнання. В нашій славетній Баранівці є три насосні каналізаційні станції. І на всіх трьох ми поставили нове обладнання кращого європейського зразку. Тобто не можна сказати, що влада нічого не робить. Просто кожен повинен робити своє. 90% цих проблем, на жаль, так прописано в законі, покладено на органи місцевого самоврядування. Мені імпонує виступ цього молодого чоловіка з Мирополя, який сам спортсмен, але підняв проблеми екології, тільки я не розумію його, що він каже, що він нічого не може зробити. Де він сьогодні може зробити трошки більше навіть, чим я, чиновник. Тому що я скажу, чому я так говорю. Він може зробити, він це вже робить, бо ми вже тут сидимо, це вже робота. Ви зрозумієте, виступало багато сільських голів. І говорили про проблеми, є проблеми, да. Але жоден з їх не сказав, що він зробив. А у Водному кодексі чітко написано, що якщо підприємство забруднює водні артерії, то сільська, селищна, міська рада має право призупинити діяльність цього підприємства. Крапка. Більш ніхто не має, крім екологічна інспекція і органи місцевого самоврядування можуть призупинити. То робіть щось, вибирайте, або вам треба надходження в бюджет, або вам треба чистіша вода. Тому, ви, як виборці, чомусь у Баранівці очисні споруди працюють, правильно чи ні? А нічим не відрізняється ситуація економічна, чи у Мирополі, чи у Понінці, чи у Першотравенську, тут очисні споруди працюють. В Чуднові вони не працюють. Тому я хотів би одного і радий за вас, що вам це болить, що ви нас заставляєте щось робити. Але повірте, тільки органи місцевого самоврядування можуть навести порядок на ваших очисних спорудах. Все, дякую вам за увагу. Але я хочу наголосити, що коли приїхала Житомирська екологічна інспекція вчора, вона прийшла рівно до границі Житомирсько-Хмельницької області. І далі я сказав, мені запропонували, давайте ми поїдемо на очисні, подивимося, що робиться в Понінці. Нам дала відповідь, а ми до того відношення не маємо. І коли ми задали питання, шановні, а де наша, а що ми сьогодні, це не є Україна, ми сьогодні діємо Житомирську область, Хмельницьку область. Тому не треба сьогодні розказувати, що ми можемо зробити. Все, що ми можемо робити, ми робимо. І ми будемо робити. Але якщо ви сьогодні приїхали, то ми доходимо до того, ми я настільки хочу наголосити, нам просимо, будь ласка,
Давайте хватить проводити оцю демагогічну якусь розмову. Я сказав Дем'яновичу, що не треба нам читати лекції. Давайте будемо переходити до конкретики. Приймати якісь рішення і його робити. Бо ми тут слухали, що ми можемо, що ми знаємо все рішення. Давайте приймати конкретне рішення. Виносити якусь директиву по Ніці, Мирополю, і будемо якісь голосувати і чи складати якісь меморандуми. Ну хватить вже, скільки можна сидіти тут? У нас буде засідання комісії екологічної ось десь 24 числа. Буде сесія 31 числа. Я вам обіцяю, що ми ці питання всі винесемо на розгляд комісії разом ось з політичними силами, які представлені у нас в обласній раді. Будемо працювати, щоб допомогти вам. Я ось маю координацію вже з Анатолієм Олександровичем. Я бачу, що він у вас класний мер. Я бачу, тому що ось люди прийшли, люди його поважають, це правда. Я вас завіряю, що ми будемо працювати в цьому напрямку. І я думаю, що питання, я думаю, вирішиться питання, ну принаймні, ну не знаю, з закриттям, але принаймні з якимись очисними спорудами, ну не знаю, з відповідальністю власника і таке інше. Значить, до нас перші тривожні дзвінки щодо стану річки Случ почали надходити десь в 20-х числах лютого. Відразу ж 24 лютого нами було підготовлене клопотання Житомирською екологічною інспекцією про те, щоб провели аналіз води в річці Случ та в річці Хомора. Правда, представники інспекції відгукнулися тільки вчора. До нас приїхала лабораторія екологічної інспекції. Приїхали представники теж з екологічної інспекції, державні інспектори, це Поліщук Наталія Степанівна, старший державний інспектор НПС у Житомирській області, Літвін Юрій Богданович і Федорчук Сергій Миколайович. Ними було взято проби води в річці Случ в селі Марківка, в річці Хомора в місті впадіння в річку Случ на території села Глибочок, далі в річці Хомора у Першотравенську, в районі понтонного моста, там де територія Вільшанської сільської ради, в самому Першотравенську поруч стадіоном, на річці Хомора і на річці Случ на кордоні Хмельниччини та Житомирщини, на території Першотравенської селищної ради. Забір води був взятий для аналізу в присутності Першотравенського селищного голови Олександра Федоровича та Марківського сільського голови Володимира Васильовича. Я сьогодні в телефонному режимі спілкувалася з екологічною інспекцією. Значить, вони зараз готують висновок, сказали, що аналіз їхній буде через день-два. Значить, ну, але вже вони готові констатувати, що у воді виявлено сотні тонн невідомої речовини в самій річці Хомора. Так, вони поки що невідомі, тому що ще хімічний аналіз не проведений до кінця. Заплави, мілини забиті желатиноподібними відкладеннями в деяких місцях до 1 метра. Річка Хомора практично мертва в межах Житомирської області. Екосистема майже вся зруйнована річки. Сама ж річка Случ найбільш забруднена саме в районі села Марківка. Також в такому первинному обстеженні було встановлено, що забруднення йде з території Хмельницької області, оскільки з боку Вільшанської сільської ради джерела забруднень не було виявлено. Значить, ще що зауважили екологічна інспекція, що вони можуть зробити неповний аналіз, оскільки вони можуть тільки зробити аналіз по акредитованих показниках, і більшість з них саме бактеріологічні, а не хімічні. Повний аналіз цієї речовини може встановити тільки лабораторія науково-дослідної установи, яка може тільки бути в Києві. А такий аналіз коштує від 13 до 15 тисяч гривень. Але ми вирішили як. Ми беремо перший висновок, який нам надасть екологічна інспекція, то їхній аналіз. Далі на підставі цього висновку, цього аналізу по їхніх показниках, ми готуємо обґрунтований лист, обґрунтоване клопотання, скаргу в правоохоронні органи, для того, щоб вони відкрили кримінальне провадження. Тоді можуть вони в ході кримінального провадження вимагати проведення аналізу за рахунок подальшому винної сторони.
Це те, що буде зроблено з нашого боку. Але я думаю, так як сьогодні тут у нас на круглому столі присутні представники різних гілок влади, місцевого самоврядування, виконавчої влади, є навіть так звана четверта влада преса, то я думаю, що так, як говорив Шевченко, миром, громадою потрібно обох столиць, і такими чогось разом доб'ємося. Тут прийметься, я думаю, колегіальне рішення, прийметься резолюція або рекомендації нашого круглого столу, і воно буде конструктивне, виважене, головне, дієве. Можливо, нам всім разом цією громадою вдасться досягти результатів. Як депутат районної ради, як представник районної ради, я запевняю, що ми будемо надавати всіляку підтримку тим органам самоврядування, на яких сьогодні трошки, скажімо так, наїхали. Ми будемо їх підтримувати. Завтра в нас відбувається сесія районної ради, на якій ми підтримаємо резолюцію, яку сьогодні ми всі ухвалимо. Я думаю, що апарат міської ради підготував гарні рекомендації. І думаю, якщо ми будемо боротися, ми проблему поборемо. Всі піднімаються, всі говорять правильні речі. Ініціативний наш парень сказав, депутати, зробіть щось. Всі говорять це. Ребята, у вас є екологічна інспекція, у мене вопрос. Сколько уголовных дел было заведено по бассейну в Случи, хоть за последние 5 лет? Инспекция экологическая, вы представляете? Управление. Управление. Скажите, пожалуйста, где хоть одна криминальная справа? Это действительно казарный опыт, что это преступление. Где хоть одно уголовное дело? Мне нравится, сидит пан Сиренький и кажет, заставьте нас работать! Как вас заставить работать, пан Сиренький? Как вас заставить работать? Вы сидите и говорите на весь зал, заставьте нас работать. Как вас заставить работать? Сделать мусорную иллюстрацию? Как вас еще можно заставить работать? Где хоть одно уголовное дело? Скажите мне. Хоть одно, а что вы напомните? Вы все говорят, местная власть. Да что может сделать несчастная Панинка, если этот комбинат дает деньги? Если завтра приедут тетушки, и если сильно будет ему возмущаться местная власть, поломают ноги. Никто не возмутится, милиция и полиция не работает. Что может сделать Мирополь, там что-то еще? Эти комбинаты дают деньги. И сидит управление экологии, где хоть одно уголовное дело? Я хочу задать вопрос, за 5 лет последних. По бассейну речки Случи хоть одно. Хоть одно возбуждено уголовное дело, хоть одно доведено до суда, ничего этого нет. Сидит целый чиновник из управления экологии и говорит, заставьте нас работать. Я так не смеялся 100 лет, это ужас. Я поэтому прошу сейчас всех, если можно, проголосовать и дать запрет депутатским, областным депутатам о профприватности пана Сиренького. Потому что экологичная инспекция, экологичное управление, они приходят и только просят деньги. Поставил кто-то, есть деньги, дай деньги тебе. Андрей, нет, дальше. Теперь относительно местной власти. Выступает Кистополь, да, и говорит, а мы не знаем, ну, я говорю, четвертый у нас властник меняется, мы не знаем. Шановне, а что вы зробили конкретно? Хоть одна заявление есть в прокуратуру, становите власники завода. Где там уголовное место? Где? Тот, который сидел и говорил, четвертый мы не знаем, вот Панинка, вот у нас четвертый месяц. За 4 месяца что вы конкретно сделали? Вы хоть попытку установить властники зробили? Хоть заявление в милицию написали, что вы прекращаете преступление ядовственной властники. И на последнее. Меньше чем, знаете, надо меньше чем кивать на всех, а каждый посидит на своем месте и отвечает. И в том числе, если головы, если сегодня встают и Панинки даже, ну четвертый, ну они обещают. Значит, перекройте дорогу, не можете сами обратитесь к нам, к депутатам, мы приедем, перекроем дорогу, не будем выпускать фуры с товаром, не буду не слушаться. Андрей. Это три. И четвертое. Я, как бы, конечно, очень сильно возмущен поведением нашего чиновника и предлагаю проголосовать, чтобы такой человек, который сидит и говорит при всей бумаге, что заставьте меня работать. Как? Я повторю еще раз вопрос, как мы можем заставить вас работать? Андрюш. Так вот, хочу поблагодарить Анатолия Александровича только за то, что он, будучи чиновником, нашел себе силы, нашел силы воли взорвать этот червяк. А мы со своей стороны обещаем Гурмаде и Мирополя, и Панинки, и всех остальных. Если будет надо, звоните, мы оставим координаты, мы приедем, мы перекроем Панинки. И таких еще выкидываем. Ще раз хочу сказати, вибачаюсь перед Сергієм Петровичем. Це мій товариш, якщо він дозволить так сказати. Він дійсно приїхав, тому що я його попросив.
то не судіть його, бо інших немає. Сьогодні вся повнота повноважень якраз в частині в екологічній інспекції. Він представляє управління екології та природних ресурсів обласної державної адміністрації. Так стало, що в нас влада є, чиновники є, а повноважень нема. Нема повноважень, тому ну, даруйте така ситуація. Я хочу, щоб Оксана Сергіївна прокоментувала ще. Доброго дня всім. Сьогодні дуже таке питання наше актуальне. І ми заслухали всі питання про те, що дійсно є дуже надзвичайно складна екологічна ситуація нашої річки Случ. Прозвучали питання щодо повноважень і постає питання, що ж робити далі, да? Якщо там закони не діють, якщо там якісь аналізи хтось не вміє робити і таке інше. До сьогоднішнього круглого стола ми готувалися, наші працівники міської ради, в тому числі я, готувалися насамперед на законодавчому рівні. Ми все-таки сьогодні є правова держава і ми маємо діяти згідно закону. Да, в деяких випадках закон не дієві, але якщо ми будемо стукати в двері, вони відчиняться. Особливо, коли ми будемо всі разом, ми будемо один одного підтримувати і не робити вигляд, що моя хата з краю. На сьогоднішній день підготовлений такий проект листа, я хочу вам його зачитати, і я думаю, що кожен з вас зрозуміє, які повноваження і органів місцевого самоврядування, і Міністерства екології та природних ресурсів України. Саме цей лист адресований на сьогоднішній день виконуючій обов'язки міністра екології та природних ресурсів України Воронській Ганні Олександрівні. Відповідно до статті 33 Закону України про місцеве самоврядування в Україні та статті 15 Закону України про охорону навколишнього природного середовища, до повноважень місцевих рад входить контроль за додержанням законодавства про охорону навколишнього середовища, забезпечення інформування населення про стан навколишнього природного середовища, організація в разі необхідності проведення екологічної експертизи. Баранівська міська рада при отриманні інформації щодо скиду забруднюючих речовин у річку Случ, ТОВ «Понінківська картонно-бумажна фабрика» та ПАТ «Маропольська паперова фабрика» ініціювала проведення круглого столу на тему «Екологічна ситуація басейну річки Случ». На засідання круглого столу з'явилися представники сіл, селищ, міст, депутати, екологи, громадські активісти. Оглянувши відеоматеріали, здобуті працівниками міської ради, які підтверджують факт забруднення басейну річки Случ, та заслухавши представників громадських організацій, депутатів та спеціалістів-екологів, було прийнято спільне рішення звернутися в Міністерство екології та природних ресурсів України з метою вирішення піднятих на засіданні круглого столу проблемних питань. На підставі вище зазначеного та керуючись статтею 20 з індексом 2 Закону України про охорону навколишнього природного середовища, просимо забезпечити здійснення наступних заходів. Перше. Обмежити чи зупинити діяльність підприємств, а саме ТОВ «Понінківська картонно-бумажна фабрика» та ПАТ «Миропільська паперова фабрика», якщо їх експлуатація здійснюється з порушенням законодавства про охорону навколишнього природного середовища, вимог дозволів та використання природних ресурсів з перевищенням нормативів гранично допустимих викидів впливу фізичних та біологічних факторів. Скласти протоколи про адміністративні правопорушення та розглянути справи про адміністративні правопорушення з накладенням адміністративних стягнень у випадках, передбачених законом. Пред'явити претензії про відшкодування збитків і втрат, заподіяних державі в результаті порушення законодавства про охорону навколишнього природного середовища. При потребі здійснити відповідно до закону фотографування, звукозапису, кіно і відеосйомки, в тому числі з літальних апаратів та з застосуванням космічних технологій як допоміжного засобу для запобігання та розкриття правопорушень та злочинів. Виконати відбір проб та інструментально-лабораторні вимірювання показників складу та властивостей викидів на стаціонарних джерел забруднення вод.
Саме стаття 20 з індексом 2 Закону України про охорону природнього середовища передбачає оці всі повноваження для Міністерства екології та природних ресурсів. На сьогоднішній день я хочу сказати, що Сергій Петрович, він представляє Житомирську область, це не його повноваження, це Хмельницьке, управління Хмельницької області. Да? Воно сьогодні відповідає за ці питання і, на жаль, сьогодні не присутні. Тому, до речі, щодо злочинів і порушених кримінальних справ, також це не порушує управління екології. Це є природна охоронна прокуратура. І, відповідно, ці питання не повинні підніматися саме перед ним. Оксана Пашкевич, я голова обласної організації політичної партії «Укроп». Ну, в першу чергу, я тут не з прокурами, без палатків. Знаєте чому? Тому що я тут народилася. Тому що це людина культури імені Анатолія Пашкевича. Це мій родич. І я, коли раніше виросла на річці Случ, то зараз приїжджаю і, чесно вам скажу, боюся купатися. Я боюся своїх майбутніх дітей. Я боюся своїх племінників, за своїх родичів, які тут живуть. Хочу сказати таке. У нас тут у Кропивці близько 20 людей. І не один Анатолій Дишко, не одна Наталія Кокітко, не одна пані Ірина Максимівна. Ніхто особисто один не зможе порушити далі цю проблему. Але якщо ми будемо всі об'єднуватися, то, як казав Шевченко, борімося, поборемо. Тому я хочу, аби передати цю ініціативу на місця. Хмельниччину і Рівненщину. Я хочу, щоб вони також організували подібні заходи, громадські слухання і цю проблему розкрутили на всю громадськість. Щоб ми обов'язково маємо домогтися, щоб це питання зрушилося. Тому закликаю всіх сьогодні об'єднуватися, бо, як кажуть, риба не є з голови. Знаєте, в світі проблема ця існує, забруднення річок. Але в Україні в нас чомусь влада думає, начебто вирішує інші проблеми. Ви подивіться на судову систему, ви подивіться на правоохоронну систему. Вони тільки імітують реформи, а нічого не проводять. То які такі забруднені річок? Вони думають, як збагатитися, вони думають, як виділити кошти не на те, як побудувати станції, споруди, а думають, як виділити гроші на своє лікування чи перельоти якісь там. В різні країни. Ось тут ми сьогодні, громада, разом маємо об'єднуватися, ще раз повторю це слово, і подавати запити, подавати звернення. Депутати обласної ради, депутати районних рад, Люберська, Новоград-Волинська, Хмельниччина, Рівненщина, разом ми можемо щось зробити. Тільки разом. Слава Україні! Я хочу сказати наступне. Ви знаєте, дійсно, наскільки я хочу зрозуміло сьогодні ситуація, питання, що виникає з Хмельницької області. Я перепрошую, можу мені завершити дискусію? Я ще не розпочав, будь ласка. Я вас не перебував. Ви сказали охорон, можна поговорити. Вікторе. Я перепрошую, людина просто перестала. Просто перестала. Вам не подобається? Я вас попрошу. Я, наприклад, ви знаєте мою суду, я би дуже не хотів, щоб ми цю ситуацію політизували. Приїхали до того, хай би приїжджали звідти, нема проблем, давайте послухаємо. Приїхали до того, я можу сказати наступне. На сьогоднішній день... Сьогодні з нами приїхали депутати Сара Константинова, депутати Красилівської ради. Річка Случ починається ще там. Я хочу сказати про
про те, що проблема починається саме звідти. Я дуже дякую організаторам, що зібрали цей потужний захід і привернули увагу депутатів Хмельницької ради Хмельницької області. Я переконаний в тому, що лише разом ми можемо подолати ось цю екологічну ситуацію. І я беру на себе зобов'язання як голова Хмельницької організації, небайдужих депутатів. Я не буду називати далі прізвища, щоб не провокувати громадян. Я хочу сказати про те, що на сьогоднішній момент ця проблема тих людей цікавить не менше, просто ті люди, які там. Насправді, вони вже завірені в тому, що вони роблять. От виступав представник Понінківської громади, і на сьогоднішній момент він заявляв, що мітинги проводили, акції, пікети, писали звернення і так далі, і так далі. І немає результату. А чому немає результату? Результату немає, в першу чергу, тому, що власники таких от заводів, вони, в першу чергу, і є у владі. Вони є, їхні лобі завжди є в районних радах, їхні лобі є в виконавчій владі, їхні лобі є у Верховній Раді. І саме тому, за таких умов, ми можемо жартувати безкінечно за законодавство. Я, як адвокат, практикуючи, розумію, що таке недосконале законодавство. Ми можемо жартувати безкінечно на те, що немає повноважень там. Виконавча влада говорить, що в них немає повноважень. Депутати місцеві говорять, що звертайтеся до екологічної інспекції, це може продовжуватися до безкінечності. І за таких умов в нашій країні єдине, що залишається робити, це сподіватися на громадськість, сподіватися на самих себе. І тому я гарантую, що ось я познайомлюся обов'язково з контактами представником Понінківської громади. Хмельницькій області ми обов'язково поставимо на 2 тижні ті палатки, ми обов'язково нашими депутатами піднімемо це питання в районних радах, донесемо це питання до обласної ради, і в кінці кінців наша юридична група, яка працює у складі нашої фракції, обов'язково тому зробить все можливе для того, щоб домогтися внесення в єдиний реєстр кримінальне провадження про те, що забруднюється ситуація, про те, що екологічна ситуація погіршується, і для того, щоб притягнути посадових осіб цих заводів до кримінальної відповідальності, а також притягнути до кримінальної відповідальності відповідних посадових осіб за бездіяльність про те, що відбувається вже багато років. Тільки таким чином ми зможемо зрушити це питання з місця, бо дійсно на сьогоднішній момент немає повноважень, а якщо є кримінальне провадження, то повноваження з'являються. І мораторій, який встановив Янукович, він тоді не діє. І таким чином повинні йти. І таким чином ми повинні рухатися. І в кінці кінців, як кажуть, писати кожен день, збирати мітинги раз в 2 тижні, ставити палатки періодично, створити дійсно цю міжрегіональну групу і домогтися, щоб канали центральні звернули на нас увагу. Щоб міністр екології нарешті почув нас. Тому що проблема хоча це проблема на сьогоднішній день одна з дуже багатьох проблем. Я вам дуже дякую за увагу, сподіваюся, що разом ми зможемо подолати цю ситуацію. Дякую. Я як простий активіст на громадських засадах виконую певні природоохоронні функції. І розкажу механізм, як працюємо ми в тому правовому полі, яке зараз склалося, коли департамент екології не має повноважень, екологічна інспекція не працює. Значить, логотип наступний. Пишеться заява в екологічну інспекцію. Якщо немає відповіді, буквально через тиждень зустрічна заява прокуратури на бездіяльність екологічної інспекції. Так, далі, чому екологічна інспекція не працювала, то вже питання їхнє. Їх вже перевіряють, а вони будуть зобов'язані шевелитися. Наступний етап. Пишеться паралельно заява в центральний орган екологічної інспекції про такі от порушення, щоб вони вже були в курсі, коли з них почнуть звертатися знизу. От. Я бачу, що є представники різних політичних сил, у вас є свої депутати в Верховній Раді. Коли депутат Верховної Ради дає письмовий запит в екологічну інспекцію, там зобов'язані дуже швидко і оперативно відреагувати. Відписки там як не катять. От приблизно алгоритм дій, що треба робити. Боріться, поборете, вам Бог має. Слава Україні! У нас катастрофічна ситуація з браконьєрством на воду. Тому ми знову просимо, звертаємось до вищого законодавчого органу України, до Кабінету міністрів України, внести зміни до законодавчих актів, що призведуть до посилення відповідальності за браконьєрство на водоймах та встановлять європейські правила рибальства в Україні. Стоп! Почули мене, так? Ми ці документи працюємо. І третє запитання. І третє питання. Який ви молодець? Я вже не буду читати, бо я дуже втомився, чесно кажучи. Через неврегульованість законодавства я вже починаю. Та занадто складну процедуру отримання дозвільних документів у сфері використання надр, питання законності використання корисних копалин залишається практично невирішеним.
Враховуючи сказане, просимо максимально спростити процедуру отримання спеціальних дозволів на видобуток корисних копалин та передбачити особливі умови для комунальних підприємств. Пропонуємо внести зміни до законодавства України в частині делегування повноважень із надання спеціальних дозволів на користування корисними копалинами місцевого значення місцевим органам влади за погодженням з територіальним органом охорони природи. З метою посилення відповідальності за незаконне видобування корисних копалин та незаконну вирубку лісів вважаємо за потрібне прийняти на законодавчому рівні методику нарахування та відшкодування збитків за розкрадання природних ресурсів. Я вам поясню, я маю на увазі пісок, перш за все, я маю на увазі бурштин, я маю на увазі ліс, каолін. Баранівська міська рада, я хочу для гостей сказати, в 13-му році, 14 січня, отримала спеціальний дозвіл на користування надрами. Ви думаєте, що це нам допомогло? Наші баранівські люди купують пісок в Україні. Державна інспекція спиняє машини, дзвонять, кажуть, приїжджайте, ми нічого не можемо зробити. Всі носять форму, усіх на хурашках кокарди, на плечах погони з символікою держави. Всі отримують заробітну плату, ніхто нічого не може зробити. Тому спростіть процедуру. Віднесіть пісок до місцевих надр. Дайте можливість, щоб в кожному районі було підприємство, яке буде створене громадою на кшталт Баранів, щоб воно могло бути монополістом, щоб ці кошти слугували громаді. Я прошу, ми вже дуже подумалися, я прошу всіх зацікавлених взяти участь у доопрацюванні цих документів, бо повірте, ми їх три рази переписували. Я вчора сказав одне, наші дівчата додають прикметники. Я ненавиджу прикметники. Це коли ми описуємо природу, кохання, вірші. А коли стосується юриспруденції, закони, звернень, все має бути ж максимально збалансовано в словах і в змісті. Дорогі мої друзі, я вас прошу, нам прийдеться, давайте ми зараз проголосуємо ці три документи, бо я дуже хочу, щоб внизу ми написали. Погоджено засіданням круглого столу, яке відбулось в Барановці, на тему, за участю. Назвемо всіх, депутати, громадські організації, екологічні служби. Підтримуйте мене, щоб це був не документ Душка з Баранівки, а нашого сьогоднішнього круглого столу. Прошу підтримати звернення до голови Верховної Ради, голови керівника уряду по трьом питанням. Перше, катастрофа, катастрофічна ситуація на водоймах України, порушення питання браконьєрства та наведення ладу в цій сфері. І третє, потрібно призупинити розкрадання природних ресурсів. Прошу підтримати, хто за, хто проти. Ви там щось хотіли сказати, давайте, в нас є час. Добре? Я проти. Так. Як старий колишівка чиновник, я вважаю, що кожному документу потрібно приводити фізичну допомогу. Якщо ви, а не поїдете після партії, громадські організації, і нічого не вирішиться. Думайте, як... Я хотів питати, що громадське слухання, але колишівка, Сергій Сергійович, не збивайте мене, будь ласка. Я взагалі не брішу. У нас сьогодні круглий стіл. Я вас хочу запитати, в нас може бути рішення круглого столу? Ми можемо тут з вами прийняти рішення? Можемо. І прошу мене не збивати. Кардинально воно не вирішує питання. Я ще раз хочу сказати, там кажуть, закон якийсь появився, влади не можна критикувати. Я от чесно хочу, я би дуже хотів би померти в Україні, де буде українська влада. І все-таки я хочу повернути ще до одного питання. Не будемо ми сьогодні створювати цю міжнаціональну ініціативну групу «Патріоти за чистий Случ». Я Баранівська міська рада відкрита. Прошу вас делегувати Баранівському міському голові сформувати ініціативну групу за «Патріоти за чистий Случ». Підтримуєте? Я вам хочу сказати, що ми не відмовимо нікому. Ні Рівненським, ні Хмельницьким, ні Житомирським, ні Баранівським. Не відмовимо представникам політичних сил. Я навпаки закликаю всіх. І дуже прошу взяти активну участь заради України. Не заради партії. Людям сьогодні вже ці партії послухають. Бо партій багато, а України немає. Тому давайте будемо будувати Україну. Дорогі друзі, питання порядку денного, громадські слухання на тему геоекологічна ситуація